біля забору стояли на колінах хлопці зі зв'язаними руками ззаді, і футболки були натягнуті на голові. Один із хлопців лежав. Вони вже були полуроздягнені, руки тримали за голову, їх всіх у ряд поставили на колінах, лиця до землі. Вони, хлопців оцих із самооборони, повели до себе десь у штабос, центральний вход там, будівлі оцієї. А через минут 5 почули постріли, ось, стояли ж, бачили, що повели їх під дулами туди, за будівлю.